Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Південнокорейський виробник бронетехніки Hanwha Defense виграв тендер на постачання своїх самохідних артилерійських установок k 9 Sander для румунської армії. Румунська армія вирішила придбати 54 одиниці південнокорейських самохідних артилерійських установок k 9 Sander для сухопутніх сил країни. Також придбають додаткові спеціальні транспортно-заряджальні машини К10 ЕРВИ. Фінансування закупівлі на суму 1 мільярд євро було виділено з бюджету на придбання артилерійських систем К9 Сандер, матеріально-технічне обслуговування та боєприпаси. Крім Румунії, К9 Сандер вже присутні на озброєнні в інших країнах НАТО, також Австралія та Єгипет також збираються придбати дані системи у найближчому майбутньому.